Привіт, друзі! Сьогодні я пишу картину, яку назвала «Спогади про Софіївку». У прекрасному дендрологічному Софіївському парку в Умані я була вже років 15 тому, але в мене збереглися дуже теплі спогади. І оскільки це спогади, та ще й про таке романтичне місце, мені хочеться створити цю картину в мрійливих рожевих відтінках. Використовуватиму акрил і акрилову текстурну пасту з додаванням рисового паперу. Починаю з того, що намічаю фарбою ділянки, куди згодом наноситиму текстурну пасту. Ці ділянки на завершеній картині будуть найбільш рельєфними і такими, що привертають увагу. Тому на початку важливо подбати про те, щоб врівноважити ці ділянки, помістивши в композиційний центр. Головними героями моєї картини є альтанка, обрамлена деревами, та красиві хмари у небі. Саме до них привертатиму увагу насамперед, виділяючи текстурною пастою. Я прагну до того, щоб візерунок, сформований альтанкою, рослинами та хмарами, був цікавим та динамічним, без нудної симетрії. Наступним етапом наношу власну текстурну пасту мастихіном. Пасти має бути достатньо, щоб отримати шматочки рисового паперу, які я до неї додаватиму. Рисовий папір у поєднанні з текстурною пастою дає дуже цікавий ефект після висихання. На ділянках неба я розрівнюю пасту з папером тонким шаром, проводячи мастихіном за формою хмар. В результаті блакитний папір з прожилками просвічуватиме через текстурну пасту, яка після висихання стає напівпрозоро молочною. На ділянках дерев я працюю мастихіном інакше. Активно вмішую дрібні шматочки паперу в пасту, нібито збиваючи її і формуючи піки листя. Через добу, коли паста добре повністю висохла, починаю працювати кольором. Мені хочеться досягти романтичного золотистого мерехтіння в небі. Першим шаром я кладу напівпрозорі охристі відтінки. Охр можна отримати, змішуючи фіолетовий і жовтим. Я варіюю їх пропорції, отримуючи то більш золотаві, то фіолетові відтінки. І фіолетові і жовті відтінки я вибираю теплі, тобто фіолетово-червоний та жовто-помаранчевий. Превалюючий червоний у підсумковій суміші дозволяє уникнути бруду, як було б, наприклад, при змішуванні синьо-фіолетового з жовто-помаранчевим або червоно-фіолетового з лимонним жовтим. Тими ж відтінками задаю фон води, що відбиває небо.
Далі починаю світлішими рожевими та жовтуватими відтінками виділяти хмари із загальної маси неба. Півпрозора природа акрилу дозволяє пошарово наносити фарбу, не приховуючи повністю попередні шари. І такі ласирування в результаті дають цікаву гру різних відтінків, що вигідно підкреслюють рельєф. Бачите, і синій рисовий папір продовжує проступати, додаючи свою родзинку. Далі переходжу до опрацювання острівця з деревами та альтанкою. Розташовую фарбу нижче на область води, формуючи відображення. Додаю холодні зеленуваті відтінки на область води, що йде до горизонту. Все, що знаходиться вдалині, приховано затовщує повітря, і тому є більш холодним і приглушеним. Тепер, коли основне колірне та композиційне рішення схоплено, я переходжу до роботи над деталями.
фінальні штрихи. Дякую за перегляд і до зустрічі!